Час новин на телеканалі РТБ. У студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Звільнено останніх 9 засуджених, які відбували покарання на Рівненщині і потрапили під дію закону про амністію. Загалом, підрахував Роман Свирида, упродовж останніх 3 місяців в області випустили за ґрат на волю 66 в'язнів. Загалом в області під дію закону, що набув чинності 27 липня цього року, потрапило 99 засуджених. Більшість із них – особи, що скоїли злочин вперше, отримали вирок на термін відбування покарання не більше 8 років і вже відбули половину свого строку. Другий пункт, який також ми застосували, це особи, які скоїли злочин не тяжкий і не особливо тяжкий, і які мають на утриманні дітей до 18 років або дітей в незалежності від віку інвалідів і злочини з необережності. 27 амністованих отримали скорочення строку відбування покарання, ще 72 отримали можливість повного звільнення. Із 72 чоловік, які підлягали під повне звільнення, 66 звільнили через суди, а 6 особам було відмовлено судами в зв'язку із певними причинами. 5 чоловік – це які є злісними порушниками режиму утримання, їм суд відмовив в застосуванні даної амністії, а одна особа написала заяву, що за власне бажання немає бажання, щоб до нього була застосована дана амністія. За словами Олександра Адамця, жоден із звільнених із місць відбування покарань не хворів на туберкульоз чи СНІД. Усіх їх уже відправили за місцями проживання і більшість уже перебувають під наглядом соцслужб. На сьогоднішній день ми маємо підтвердження із 66 чоловік на 52, що вони прибули по своєму попередньому місцю проживання, тобто сім'ї. По 47 вони вже стали на реєстрацію. І 5 чоловік нас, які підлягають під облік молоді, скажімо так, звернулися у місцеві центри служби для сім'ї молоді, для того, щоб вони їх соціально адаптували до даного суспільства. Крім того, на Рівненщині було амністовано ще 3,5 сотні засуджених, які відбували покарання без позбавлення волі. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». Недовиконаний у частині доходів міський бюджет, майже 1,5 мільйона заборгованість із заробітної плати та необхідність належної охорони культурної спадщини Рівного. Ці та ще майже 20 питань розглянули члени міськвиконкому на черговому засіданні. Проте, зробила висновок Оксана Жужельська, більшість рішень були формальними, адже чиновники виконували розпорядження чи постанови вищих органів. Про недовиконання бюджету чи програми на засіданні виконкому почуєш нечасто. Зазвичай все гладко та оптимістично, проте не сьогодні. Чим ближче кінець року, тим безрадіснішою стає бюджетна картина. Станом на 1 листопада вже ми маємо 3 100 000 недовиконання доходної частини бюджету. От, скажімо так, управління бюджету і фінансів більш хвилює те виконання доходної частини бюджету на сьогоднішній день. І відповідно від виконання доходної частини бюджету залежить проведення і забезпечення наших видатків. А от представників управління культури турбує інше. Кажуть, за роки незалежності ніхто не приділяв уваги культурній спадщині Рівного. Одні об'єкти занепадають, а про інші взагалі ніхто не знає. Кожен об'єкт культурної спадщини в місті внесений до переліку пам'яток. Повинен мати облікову документацію, це паспорт і облікову карту. Пройти певну процедуру юридичного оформлення, це законом визначено, це не придумано, нами чи іншими організаціями. А саме укладання, є таке поняття охоронних договорів, мати грошову оцінку. Архітектори таку ситуацію бачать інакше. Кажуть, аби знати про кожен об'єкт, у місті має бути історико-культурний опорний план, який є частиною генплану Рівного. Нині ж є лише умовна схема. На виготовлення плану треба 200-250 тисяч гривень. Якщо ці кошти міська рада управління містобудівної архітектури надасть, то в місті Рівному з'явиться історико-культурний опорний план, де буде зазначено всі об'єкти культурної спадщини, які потрібно охороняти, і там є, відповідно до генерального плану, особливий режим забудови цих територій. Ще одним питанням, піднятим на міськвиконкомі, стала постанова Кабміну щодо змін у правилах перевезення пасажирів. Нині такі послуги у Рівному надає 9 підприємств і 125 дрібних приватних перевізників. Дехто з них цей бізнес вже незабаром втратить. Якщо раніше на конкурс міг виходити перевізник, який мав один, два або більше автобусів, то сьогодні мінімальна кількість автобусів для участі в конкурсі складає 5 одиниць. Перші серйозні проблеми виникнуть вже у грудні, коли треба буде проводити конкурс на пасажирські перевезення. Крім того, додатковими умовами передбачено для посилення контролю за режимом роботи водіїв на лінії, а також дотриманням схем та графіків руху,
Передбачається облаштування нових автобусів, які виходять на конкурс, приладами системи GPS. Хоча тут у Рівному вже є позитивний досвід. Кілька автобусів протягом 2 місяців працювали з такими пристроями. Фахівці кажуть, рівнянам це сподобалося. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». Засідання Рівненського міськвиконкому відбулося без міського голови Володимира Хомка. Мер перебуває у відрядженні. У складі делегації від України він поїхав до Швейцарії. У рамках програми розвитку ООН очільник Рівного ознайомиться з тим, як у країнах Європи переробляють тверді побутові відходи. Як йдеться у повідомленні прес-служби міськвиконкому, усі витрати, пов'язані з цим візитом, бере на себе швейцарська сторона. З 9 по 11 листопада в області пройдуть командно-штабні навчання керівного складу та сил цивільного захисту. Відпрацьовуватимуться злагоджені дії органів влади та усіх необхідних служб у випадку буревію, аварії на Рівнеазоті та Рівненській АЕС, прориву греблі на Хрінницькому водосховищі. Заплановано пересування території області значної кількості аварійно-рятувальної техніки та особового складу. Штаб навчань звертається до населення області з проханням не панікувати та не породжувати чуток. І до інших тем. Обласна рада започаткувала конкурс на краще висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування. Журі з журналістів та депутатів обласної ради визначатиме кращу теле- та радіопрограму, інформаційний теле- та радіосюжет і рейтинговий матеріал у пресі. Матеріали на конкурс прийматимуть до кінця листопада, а нагородження лауреатів відбудеться 7 грудня у День місцевого самоврядування. Повинно розглядатись питання не хто як краще хвалить владу, місцеву, представницьку владу, а хто як краще журналістів висвітлює проблеми територіальних громад, і ці проблеми є основою для розгляду територіальними громадами і для вирішення питань. Це, по суті справи, конкурс журналістських розслідувань і журналістської позиції, яка захищає інтереси територіальних громад. Кіно у маси – саме таке завдання 2-го фестивалю молодого аматорського кіно «Двері», кажуть його організатори. Вони зауважують, число 15 стало для них щасливим. Усі події першого сезону фестивалю проходили саме у цей день. Тож урочисте відкриття за участю столичних кіномайстрів вирішили провести 15 листопада. Володимир Струс дізнався, що заодно презентують приклад аматорського кіно та нагородять переможців першого фестивалю. Двері ненадовго залишалися зачиненими. Вже за тиждень урочисто відкриється 2-й сезон фестивалю молодого аматорського кіно. Все, як минулоріч. До Рівного знову приїдуть імениті метри українського кінематографу, а у стінах ери показуватимуть некомерційні стрічки. Приїзд усіх наших членів журі попереднього сезону. Серед таких фаворитних гостей, яких ми нових плануємо залучити, це народний артист України Богдан Бонюк. Перший сезон залишив по собі чимало запитань. Зокрема, чи будуть фінансово заохочені переможці і чи допоможуть їм організатори зробити перші кроки у світ великого кіно. Відповідь на них вже озвучено. Фестиваль аматорського кіно має залишатися некомерційним. Ніяких гонорарів переможці не отримують. Натомість організатори допоможуть розкрутити їхні доробки. Не тому, що немає грошей. Їх можна було б знайти і 5, і 10 тисяч гривень за перший приз. Не проблема. Інша мотивація. І зараз на прикладі Бутиріна, на прикладі, найближчому прикладі, який, я сподіваюся, з'явиться співпраці з переможцями першого конкурсу, першого сезону, інші мають побачити, що буде в тебе і перспективи, і ресурси. Довгоочікувані нагороди переможці першого фестивалю все ж отримають. Їх урочисто вручать під час відкриття 2-го сезону. Окрім вже визначених 3 призерів, з'явиться ще один. Для того, щоб визначити серед фаворитів фестивалю, який вже минув, все ж таки глядацьку симпатію. Бо у нас всі були в журі, хто тільки завгодно, не було тільки в журі вдячних глядачів. У планах організаторів – відвідати з промоакцією «Народне журі» 8 міст Західної України за 3 дні. Розпочнеться вона завтра на Рівненському майдані. Дівчата роздаватимуть агітки і запрошуватимуть сфотографуватися поряд із мімом. Протягом тижня усі бажаючі зможуть проголосувати за улюблену кіноработу на сайті фестивалю «Двері RV.UA». Що ж до нового сезону, то формат залишиться колишнім. Фестиваль пройде у 2 етапи. Спочатку оцінюватимуть сценарії, а потім фільми. Організатори впевнені, коли кіноаматори інших міст почують про фестиваль, він стане масовішим. Володимир Струс, Богдан Рибинець, інформаційна програма «День».
Ще одна перемога телеканалу РТБ. Творча група фільму «Спадкоємець» здобула перше місце у номінації «Господарі землі» міжнародного телефестивалю «Агросвіт», який відбувся на Київщині. Загалом участь у щорічному престижному творчому змаганні, присвяченому життю на селі, взяли 100 конкурсантів з Білорусі, Прибалтики, Росії, Молдови і, звичайно, України. Галина Баранчук знає, як РТБ готував «Спадкоємця», проте вважає, що подробиці і зйомок, і власне фестивалю ніхто не розкаже краще від самих авторів. Анатолій Гончарук – землероб з діда-прадіда. Молодий і завзятий, він обробляє землю, будує завод біопалива, ростить синів, будує плани на майбутнє, яке пов'язує тільки з рідним селом та Україною. Це основна думка нового телефільму «Спадкоємець», який здобув найвищу нагороду престижного конкурсу. Як зауважує автор роботи, працювати над стрічкою було напрочуд легко. Її герой перед камерою почувався невимушено. Людина артистична, людина закохана в свою справу, людина, яка розуміла творчу групу «Співслова». Звичайно, телебачення – це не сільське господарство, трошки треба працювати на камеру, але він нам дозволив це зробити завдяки тому, що має якісь певні здібності ще як артист, як колишній КВНщик, як людина, яка вміє і може висловити свою думку. Аби знайти правильний режисерський хід, Анатолію Бабаку довелось буквально на ходу вивчати непросту селянську науку. Потрібно було вникнути в ту суть їхньої роботи, іменно цього фермера молодого. І за цей період, коли ми три дні ми працювали над цим фільмом, то ми вже вивчили оцю нюанси їх, ну, можливо, не нюанси, а суть самої даної роботи, їхньої роботи. Я скажу, що нелегко. У непростих умовах довелося працювати і оператору. Чимало кадрів потрібно було знімати, як кажуть професіонали, з руки. Та й самі зйомки велись в екстремальних умовах під час руху трактора в ньому чи й під ним. Тому отримувати таку високу нагороду було приємно. Коли відбувалось нагородження, ну я в принципі знав, які номінації, але там було, ну здається, більше 7 робіт. Ну і коли почали третє, друге, ми не отримали, і потім сказав, за перше місце в цій номінації перемогло рівне. Ну, було дуже приємно. До роботи над фільмом долучився і Андрій Рябко, який при монтажі фільму додав останні штрихи у цілісну сюжетну картину. А глядачі телеканалу РТБ зможуть оцінити «Спадкоємця» у середу 9 листопада о 23-й та наступного дня о 8:30. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День». Перший в Україні словник-тренажер фразових дієслів англійської мови видали рівненські викладачі. Педагоги практики Ірина Антошко та Наталя Дірябіна над виданням працювали упродовж останніх 2 років, хоча матеріал почали збирати значно раніше. Вони пояснюють, що словник-тренажер побудований за принципом методу ключового слова і розрахований насамперед на учнів, які готуються до знос англійської. Іван Марчук книгу вже встиг погортати і каже, що з кількох тисяч фразових дієслів, які присутні в англійській мові, до видання поки увійшло дещо більше 150 найуживаніших. Працюючи в простій школі, стикаєшся з масою проблем, які дійсно дуже важко вирішити. І це у нас одна з таких проблем стала лексика. Як дітям дати доступно, легко, просто, і щоб швидко ця лексика увійшла в їхню пам'ять. Фразові дієслова – це, якщо англійською мовою, це звичайне дієслово із якимось прийменником. І значення вже цього дієслова з тим чи іншим прийменником зовсім інше. І запам'ятати його просто дуже складно. Тому на образах, застосовуючи образи, учні запам'ятовують це на все життя. Наступного року Рівне знову побачить спідвей світового масштабу. Міжнародна федерація мотоспорту ФІМ оприлюднила календар змагань на 2012 рік. Як і цього року, наш обласний центр отримав кваліфікацію командного чемпіонату світу серед юніорів. Ця гонка запланована на 21 квітня. Аналогічні змагання, щоправда, особисті, отримало ще одне українське місто – Червоноград, що на Львівщині. А от Європейська мотофедерація свій календар ще не оприлюднила, утім, з великою ймовірністю можна говорити, що і вона не омине Рівне
своєю увагою. Так, цього року рівненський трек приймав одразу два європейські старти, один з яких – фінал особистого чемпіонату Європи серед дорослих. І на цьому я ставлю крапку. Доповнений інформаційний випуск стартує традиційно о 21:00. Чекайте у цій студії Юрія Савчина. Про що серед іншого розповість мій колега. Далі короткий анонс. 66 засуджених амністовано в області упродовж останніх 3 місяців. Крім того, під дію закону потрапило ще 3,5 сотні засуджених, які відбували покарання без позбавлення волі. Харчові продукти, одяг, меблі та взуття. Якість цих товарів викликає найбільше нарікань у рівнян. Знову перемогли. Творча група фільму «Спадкоємець» здобула 1-е місце на міжнародному телефестивалі «Агросвіт». Ще більше цікавої інформації дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я прощаюся з вами на 24 години. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. Побачимось.